Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні у випуску. В Україні антирекорд із захворюваності на COVID-19. За минулу добу зафіксували 588 нових випадків. Скандальна реконструкція вулиці Яворницького. Що міська рада Дніпра відповіла екоактивістам про спиляні дерева? Утилізація ракетного палива радянських міжконтинентальних ракет у Павлограді відбудеться. Кількість українців, інфікованих коронавірусом, перетнула позначку 25 тисяч. За даними Кабміну, понад 11 тисяч одужали, 748 людей померли. За попередню добу в Україні зафіксували 588 нових випадків захворювання на коронавірус. Це новий антирекорд. Його причиною медики вважають легковажність українців. Після послаблення карантину люди масово перестали виконувати рекомендації МОЗ щодо захисту. Якщо ситуація буде погіршуватися, міністерство посилить карантин. Пом'якшення карантину в той же самий час чітко регламентує наші епідеміологічні заходи, які ми рекомендуємо для всіх українців. Це і користування засобами індивідуального захисту, масками, респіраторами, це користування антисептиками, це дотримування соціальних дистанцій. І це всі ці заходи, вони розроблені фахівцями, я наголошую, провідними фахівцями нашої країни, епідеміологами, інфекціоністами. І для того, щоб знижувати ризик інфікування, унеможливити інфікування, їх треба дотримуватися. В іншому випадку ми можемо спостерігати збільшення кількості захворівших і як наслідки, звичайно, тоді МОЗ буде рекомендувати якісь введення якихось додаткових заходів. У Дніпропетровській області зараз 957 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, 21 людина померла. Втім, є і позитивна динаміка. За останню добу 82 мешканці Дніпропетровщини одужали. Переможців ковіду таким чином у регіоні вже 349 людей. На електронну пошту різних спецслужб прийшов лист про те, що нібито анонім заклав бомби по всьому місту. У повідомленні сказано, що всі лікарні, авто і залізничні, вокзали, магазини, супермаркети, гіпермаркети і один із мостів заміновані. Анонім також повідомив, що він почав масове зараження міст України COVID-19 для того, щоб, цитата, «здійснити акт відплати». Під час перевірки правоохоронці не виявили жодної вибухівки. Поліція встановлює особу зловмисника. Наразі триває досудове розслідування. Під час перевірки вибухово-технічних речовин правоохоронці не виявили. Наразі дії правоохоронців саме спрямовані на встановлення особи, причетної до неправдивого повідомлення. За вказаним фактом, слідчі Дніпровського відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів влади. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Триває досудове розслідування. Із 4 по 6 червня надзвичайники планують провести санітарну обробку вулиць у найбільших містах Дніпропетровщини. Для цього за рахунок обласного бюджету придбали 20 тонн дезінфекційних речовин. Особливу увагу при санобробці будуть приділяти місцям, де буває скупчення людей. Зупинки громадського транспорту, площі біля торговельних центрів та пішохідні переходи. Сьогодні планується по місту Дніпру, а завтра і післязавтра по іншим містам нашої області. Стосовно міста Дніпра, сьогодні, починаючи з 23-ї години, ми цю роботу розпочнемо. Загалом це десь, загалом визначено 12 маршрутів по місту Дніпру, близько 200 кілометрів. Але особливість в тому, що ми будемо особливу увагу приділяти не стільки автомобільним дорогам чи пішохідним там зонам, а об'єктам, де населення, де масове перебування населення може бути найбільш вірогідним. Це зупинки транспорту, це площі біля торгових магазинів та біля торгових центрів,
це пішохідні переходи, це напередодні Святої Трійці місця, площа біля культових споруд. Тому на ці об'єкти буде увага зосереджена. Підготовку проєкту модернізації міжнародного аеропорту у Дніпрі потрібно пришвидшити, щоб вже цього року розпочати будівельні роботи. Про це заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій під час наради за участі голови Дніпропетровської облдержадміністрації Олександра Бондаренка, голови Державіаслужби Олександра Більчука та голови Укрінфрапроєкту Кирила Хом'якова. Наразі виконали інженерно-геодезичні і інженерно-геологічні вишукування, розробили і проаналізували кілька варіантів розміщення злітно-посадкової смуги та основних об'єктів аеродромної інфраструктури. І також розробили проєкт генерального плану аеропорту і завершили розробку вертикального планування території. За даними Мінінфраструктури, зараз проводять дослідження стану навколишнього середовища з метою оцінки впливу майбутніх робіт на довкілля. Я нагадаю, у державному бюджеті на 2020 рік передбачили 100 мільйонів гривень на проєктування та модернізацію міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. Під Нікополем відкрили рух по тимчасовій понтонній переправі. Її побудували поряд зі зруйнованим Олексіївським мостом через річку Чортомлик військові Збройних сил України. Переправа завдовжки 160 метрів, шириною більше 6 метрів. Працівники служби автодоріг Дніпропетровської області облаштували асфальтобетоном в'їзди, встановили світлофори для регулювання реверсного руху та відповідне освітлення. Згідно із попереджувальними знаками, переправою дозволяється рух автотранспорту вагою до 30 тонн зі швидкістю у 20 кілометрів. Ми дуже вдячні і Збройним силам України, які підключилися і привезли ці понтонні секції з Білгород-Дністровського, і інженерам Збройних сил, які допомагали влаштовувати цю понтонну переправу. Вдячні і голові «Укравтодору», і нашому Дніпропетровському «Укравтодору», які підключилися за такий короткий термін, я вважаю, це два тижні. От пройшло два тижні від події, да, від 20 травня. Це вкрай короткий термін для влаштування повноцінного понтонного мосту. Утилізація ракетного палива радянських міжконтинентальних ракет у Павлограді відбудеться. Більше 133 мільйонів гривень із резервного фонду виділили на утилізацію радянських ракет на Павлоградському хімзаводі. Відповідне рішення 20 квітня прийняв уряд. Раніше коштів на поточний рік для утилізації ракетного палива в бюджет не заклали. Відбулися скорочення штату і вибухонебезпечне ракетне паливо, яке вже тричі перестояло свій максимальний термін, залишилося напризволяще. Це, в свою чергу, зазначають працівники підприємства, вкрай небезпечно. Як обстоять справи на Павлоградському хімзаводі зараз, дізнавалися наші журналісти. Процесс гидромеханического извлечения твердого ракетного топлива полностью дистанционный и автоматизирован. Ведется без присутствия человека. Единственный человек – это оператор, который ведет техпроцесс. Олександр – виконуючий обов'язки начальника виробничої ділянки витягу та подріблення твердого ракетного палива. Один із тих, кому належить відповідати за утилізацію і переробку. Нещодавно його і більше 600 працівників Павлоградського хімзаводу скоротили. Підприємство припинили фінансувати. Гроші не надходили з початку 2020 року. Тепер Олександр повернувся на старе місце. До этого стояли, и персонал был весь, практически весь сокращен. Сейчас набрали персонал, они проходят теоретическое и практическое обучение, после этого аттестация, и после этого только могут приступить к работе. Человек на этом предприятии не может прийти и завтра начать работать. То есть обычно идет как минимум 5-7 недель подготовительных процессов, чтобы человек понял вообще, с чем он работает и как правильно себя вести, так как все процессы взрыва пожароопасны, дистанционно управляемы. От этого специфика и обучение людей. Сейчас люди частично уже набраны, частично продолжаются набираться. Зараз на підприємстві розміщені 38 перших ступеней ракет. До цього утилізували другі і треті. Паливо всередині тих, що залишилися, вже втричі пережило термін придатності. Воно, пояснюють фахівці, від того ще більш нестабільне і небезпечне. Простіше кажучи, може самозапалитись або й вибухнути.
композиционные материалы, которые состоят из веществ, которые могут окисляться, могут химически трансформироваться, могут происходить между ними определенные реакции. В простонародье называется старение. Топливо, оно не является как бы таким стабильным веществом по времени, и в ходе вот таких вот реакций внутренних происходит у них разложение внутреннее. И здесь экзотермический процесс, то есть он связан с выделением тепла. Выделение тепла больше, чем температура 140 градусов, приводит к воспламенению взрыву этих ступеней. До кінця року планують утилізувати паливо як мінімум з 4 ракет. Коли температура піднімається вище, ніж 32 градуси в цій ступені, ми забираємо її на утилізацію, не доводя до гріха. Із-за повищення температури сусідні ступені можуть так само починати горіти і детонувати. І от ці 4 ступені ми повинні зараз поставити на утилізацію. Утилізоване старе паливо, розповідають, можна, а головне будуть використовувати. По-перше, з продуктів переробки виробляють дешеву і доволі потужну промислову вибухівку. Друге, для вже нових ракет, які, до речі, тут і збирають. Продукти, які ізлікаються з твердого ракетного топлива, вони використовуються, значить, як сирьо в ракетній тематиці, типу вільха, або оборонної промисловості, значить, для того, щоб, ну, додати, будемо говорити, або приготувати топливо для ракет. Це одне з умов виділення грошей під резервний фонд, під утилізацію твердого ракетного топлива, в тому числі, говорю, для отримання сырья для ракетной техники. Кирило Бережний, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Заповідник хімзаводу, де живуть близько 200 різних тварин, днями поповнився ще одним мешканцем. У пари бізонів народилося дитинча. Зараз на території ПХЗ близько десятка особин цього виду. Зоозону створили у 2001 році для того, щоб дослідити вплив виробництва на довкілля. Тварини у заповіднику ПХЗ – це щось на кшталт біоіндикаторів. За їхнім станом вивчають і контролюють екологічну ситуацію на підприємстві. Звірів збирали у різних зоопарках і заповідниках країни. Першими на територію хімзаводу завезли оленів, пізніше з'явилися коні, зайці і кабани. Все живут в мире и согласии. Самое главное, человек же на них не нападает, и они на него не нападают. Видишь, мы приехали, еще хлеба дали, они наоборот еще приходят, да еще. Скандальна реконструкція. Вулицю Яворницького та площу Шевченка у Дніпрі продовжують оновлювати. Минулого тижня там видалили більшість зелених насаджень. За планом, це 95 дерев і 50 кущів. Близько 70 дерев здорові, свідчить акт обстеження, що потрапив у мережу. Натомість у міськраді стверджують, мають свій акт. І за ним здорових дерев у тій місцевості лише 20, а 75 – аварійні. Хай там як, але спиляли комунальники не 75 стовбурів, а всі 90. Кажуть, такий проєкт реконструкції пройшов державну експертизу і його погодила обласна екоінспекція. Екоактивісти заперечують, міськрада ігнорує і проєктні конкурси, і громадські слухання, що мали передувати роботам. І з цим позвалися до суду. Але міські чиновники на позов не зважають. Реконструкція триває. Замість 90 видалених дерев на цьому місці з'явиться 65 20-річних дубів та майже 6,5 тисяч кущів вічнозелених насаджень. І реально ця вулиця стане більш зеленою, ніж вона була до цього. І спочатку пандемії COVID-19 засоби індивідуального захисту стали речами першої необхідності. Найбільш ефективними з них вважають респіратори. Єдиний в Україні сертифікований виробник медичних фільтруючих напівмасок працює саме у Дніпрі. Це підприємство «Стандарт». Знімальна група 9 каналу побувала на виробництві. І далі Георгій Марков розкаже про класи респіраторів, їхню конструкцію та норми якості. Науково-виробниче підприємство «Стандарт» більше 20 років випускає засоби захисту органів дихання і забезпечує ними 90% промислових підприємств України. Уся продукція проходить контроль через акредитовану лабораторію. До того ж, процес виробництва щороку перевіряє нотифікований європейський орган. Кілька років тому «Стандарт» почав випускати респіратори саме для медиків. Ізучив потребність медиків, ми розробили на базі наших
респираторов, которые мы поставляем для промышленного рынка, медицинские респираторы. Мы прошли всі іспитання, включая клінічні. Підприємство має повний цикл. Самостійно виробляє всі необхідні комплектуючі для респіраторів, у тому числі фільтруючий матеріал. За счет особого вида конструкции изделия респиратор обладает всем необходимым. Это защитные свойства и низкое сопротивление воздушному потоку. Благодаря чему он соответствует заявленным классам защитной эффективности, удобно располагается на лице пользователя и надежно защищает его от вредных окружающих факторов. Респіратори або фільтруючі напівмаски діляться на три класи захисту. Так званий клас FFP3 – найвищий. Його коефіцієнт проникнення не має перевищувати 1%. В зависимості від класу защиты, який обязан бути указан на изделии в виде маркировки, помимо всех остальных требований маркировки, человек, пользователь понимает, то есть, сколько он улавливает частичек или на какой процент эффективности это изделие имеет. Директор с продажу підприємства «Стандарт» Роман Дядюшко зазначає, одноразові медичні маски не здатні захистити від вірусів, що передаються повітряно-крапельним шляхом. Для цього призначені саме респіратори FFP2 або FFP3. Вони обов'язково мають щільно прилягати до обличчя. Саме популярна сьогодні – це серія «Стандарт», ось така фільтруюча полумаска. Она может быть как с клапаном выдоха. Он предназначен исключительно для облегчения пользователю при длительной эксплуатации респиратора. То есть горячий воздух выходит быстрее и не скапливается в виде конденсата в подмышечном пространстве. Но если человек болен или кашляет, то ему ни в коем случае нельзя одевать респиратор с клапаном выдоха. Усі ці респіратори одноразові. Після контакту з потенційно хворими людьми їх не можна використовувати повторно. А багаторазові напівмаски виглядають отак. Вони мають змінні фільтри – протиаерозольні або протигазові. В останнє время этими изделиями очень заинтересовались сотрудники скорой помощи, поскольку там есть возможность закрепить за конкретным пользователем это изделие, чтобы не подвергать риску. Оно может дезинфицироваться, и достаточно менять только фильтрующий элемент, который вставляется внутрь этого патрона. С початку пандемии «Стандарт» збільшив обсяги виробництва. Постала потреба забезпечити захисними засобами всіх медичних працівників. Майже одразу ми вступили до платформи, до спільноти «Бізнес Дніпра проти COVID-19». Плідно співпрацюємо з благодійним фондом «Кіддо». Маємо з ними угоду, постачаємо їм нашу продукцію, яку ця спільнота успішно, налагодивши логістику, розподіляє серед медичних установ. Лікарі та персонал обласної дитячої лікарні на Космічній і до пандемії користувалися респіраторами «Стандарту». Професіоналам важливо, щоб респіратор відповідав усім вимогам якості та класу захисту. Це безпека і лікаря, і пацієнта. Коли почалась пандемія, було багато нечесних людей, які видавали неякісний товар за дуже якісний. І тому був такий значний пошук виробника, який може надати і документи, і якісний товар, який можна проаналізувати в незалежній лабораторії. Респіратори «Стандарт» відповідають всім вимогам. Георгій Марков, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. І на цьому матеріали випуску вичерпані. На продовження прогноз погоди та інші проекти. Я дякую за увагу, на все добре і до зустрічі у п'ятницю ввечері.